Менш ніж за тиждень у Росії відбудуться вибори президента. Україна вже закликає світ бойкотувати результати, якщо вибори відбудуться у Криму. Чи потрібно бойкотувати вибори президента Російської Федерації, говоримо найближчої години. У студії Євген Салтан і моя колега Анна Гринєв. Вітаю вас і відповідати на наші запитання сьогодні буде Костянтин Василець, заступник голови обласної організації «Свобода», та Анатолій Бойко, голова обласної організації «Комітет виборців України». Вітаю вас. Доброго вечора. Отже, два опитування у нас сьогодні. Чи потрібно бойкотувати вибори президента Російської Федерації, питаємо у телеглядачів, так чи ні. І також є в нас опитування і в інтернеті, в Фейсбуці, зокрема, з таким самим питанням, трошки з інакшим. Ми питаємо, чи потрібно бойкотувати вибори президента в Криму. Тобто два різних запитання. Відповідайте, вже бачимо деякі результати. 80% кажуть, що так потрібно. А як вважаєте ви, Костянтине? Безумовно, річ потрібно говорити, я гадаю, тому що тема насправді широка від загального до конкретного. Потрібно просто бойкотувати. Українська держава мала би зробити усе задля того, щоб, в принципі, ні фізично, ні юридично процес виборів до Державної Думи Росії на території російських консульств, в принципі, в Україні не відбувалося. Бойкотувати в Україні? Бойкотувати в Україні і зробити усе задля того, щоб, в принципі, ні де юре, ні де факто не можна було ніяким чином проголосувати, власне, щоб відбувався процес волевиявлення російських громадян, які знаходяться на території України, на території консульств в Україні. Так. Це зараз є найбільша проблема. Більше того, я прононсую, що в неділю, власне, 18 числа, в день виборів, «Свобода» буде, власне, прийде разом з іншими патріотами, громадськими активістами, прийде до усіх консульств, усіх містах України, де вони є, і, зокрема, в Одесі, і буде, власне, перешкоджати безпосередньо цьому процесу виборів. Тому що це, в принципі, є неприйнятно. Особливо враховуючи те, що зараз триває вже четвертий рік війни, відповідно, ми не можемо просто з цим миритись. Ми пам'ятаємо, як рік назад, зокрема, коли обирався президент Російської Федерації, і коли обиралася Державна Дума Російської Федерації, це зараз обирається президент, коли, власне, поліція забезпечувала навпаки волевиявлення громадян Росії і захищала всіляко російське консульство, і захищала процес самих виборів. Костянтине, дивіться, я добре пам'ятаю, як ця акція минулого року проходила, тобто ви буквально блокували вхід в консульства, так, і не давали пройти туди. Як ви вважаєте, це було законно? Питання полягає в тому, чи законно було, що українська держава в 2014 році, коли був анексований Крим, коли була розпочата війна на сході України, відповідно не розірвала дипломатичні стосунки, не оголосила воєнний стан, дозволяє далі працювати прямі і непрямі агентурі ворога в вигляді російських консульств, Россотрудничества і всіх інших, власне, таких своєрідних російських установ, які займаються нелегальним та легальним збором інформації на нашій території, що, в принципі, є відкритою агентурою ворога. Тому, відповідно, це ми вважаємо, що не було незаконним, неправильним ні з моральної, ні з законної точки зору. Відповідно, для того, щоб простимулювати державу все ж таки вже з роками, але завершити, розпочати до кінця, відповідно, чітко окреслити поняття і зробити те, що держава повинна зробити, зокрема, з Українським об'єднанням «Свобода» в неділю виходимо на цю акцію. Перед тим, як почути думку Анатолія, давайте почуємо коментар Ірини Геращенко, що вона сказала в ефірі 7-го телеканалу стосовно бойкотування виборів президента Російської Федерації. Проводити вибори на українській території через насильницьку паспортизацію громадян України, примушуючи, по суті, їх брати участь в фарсі, з паспортами чужої країни, обираючи президента чужої країни, це є грубе порушення міжнародного законодавства. І очевидно, що тут має бути реакція не тільки України, а всього світу. Ну, реакція України вже є. Парламент закликав світ бойкотувати результати виборів. Анатолій. Я в жодному разі не критикую право кожної партії громадського об'єднання робити те, що вони вважають за потрібним. Коли ви розповідали про свою акцію, я подумав, що мені особисто була б цікава інша акція, якби під консульством Росії влаштувати справжні вибори президента Росії і в список включити Навального, а потім оголосити всьому світі, що в Україні на виборах президента Росії по закордонному округу переміг Олексій Навальний. От так в пику Путіну, який не допустив Навального до виборів. Але це тільки моя точка зору. Ви робите те, що вважаєте за потрібне. Що стосується виборів
виборів президента Росії. По-перше, я думаю, що за великим рахунком результати цих виборів будуть під великим питанням з точки зору легітимності в світі і в будь-якому випадку. Явка вкрай низька очікується, і головна проблема на сьогодні Володимира Путіна – це не опоненти, яких де-факто немає, а небажання його співгромадян йти на вибори, бо одні вважають, нащо нам йти, і так Путін переможе, інші вважають, нащо нам йти, він переможе, ми його ненавидимо. А переважна більшість, мабуть, що взагалі все одно. Вони не очікують ніяких змін від цих виборів, а коли люди не очікують від виборів змін, вони на них не йдуть. Тобто це не вибори, а перевибори? Це не вибори, це просто це формальність перепризначення Путіна, яке за формальної легітимності все менше втрачає легітимність реальну. І в світі ці все бачать, і всередині Росії це теж всі бачать. Україна робить те, що вважає, те, що має робити, вона, я маю на увазі, дипломатичні кроки. Щодо виборів президента Росії в Криму, ну, природно, що це абсолютно неприйнятно, бо Крим є анексованою, це українська територія, вона є анексованою, і там ніяких подібних речей не може і не має відбуватися. Абсолютно справедливо бойкотувати результати виборів в Криму, як мінімум, чи офіційно бойкотувати результати виборів президента Росії взагалом. Ну, я тут певною мірою погоджуюсь з гостем, що взагалі ми дуже в дивних стосунках знаходимося з Росією. З одного боку, начебто наших співгромадян вбивають, і Росія захопила нашу територію. З іншого боку, ми дійсно не перервали дипломатичні відносини. Ми маємо ще досі певне співробітництво і невідомо, чи в яких обсягах насправді. Ну, і представництво Росії в Україні, тому в Одесі. Ситуація певною мірою шизофренично складається. І якби український уряд вчинив би так, як ну зазвичай прийнято вчинати, якщо на тебе нападають, розірвав би дипломатичні стосунки, ми б сьогодні не мали взагалі питання, чи нам бойкотувати, чи не бойкотувати результати виборів президента Російської Федерації, бо відповідь була очевидна. Ви знаєте, шизофренічна ситуація у кримських школах. Мабуть, ви чули і читали про те, що учнів закликають приходити, навіть не закликають, а наголошують на тому, що вони мають прийти до школи з малюнком про те, як їх родина йде на вибори. Я чув, що кожного члена партії «Єдина Росія» зобов'язали привезти ще 50-60 своїх знайомих на виборчі дільниці, оскільки очікується просто неявка виборців на вибори. Тому щодо я явки, є два моменти. Того, є два опозиційних політика, Навальний і Собчак, так, і вони випускають... Ну, є один опозиційний політик. Ну, скажімо так, намагаються показувати себе опозиційних політиків, і є два відео, які вони показали. Навальний каже, не йдіть на вибори, а йдіть і йдіть, а слідкуйте, а не голосуйте. А Собчак каже, навпаки, йдіть, тому що це важливо, що за мене треба проголосувати. Змінити ситуацію. Я пропоную послухати, щоб я не переказувала і Навального, і Собчака, а потім будемо обговорювати, як же мають поступати росіяни в цій ситуації. Мені цікава ваша думка. Главная наша задача на эти 45 дней – организация наблюдения на выборах. Мы их бойкотируем, мы против них агитируем, но мы за ними наблюдаем. Мы решительно настроены тысячи, десятки тысяч людей по всей стране обучить, направить и собрать с них данные, обработать. Мы будем это делать, потому что отлично понимаем, старику Путину для того, чтобы показать свои 70% явки, для того, чтобы изобразить всенародную победу, нужно подделать результаты голосования. И с этой подделкой мы будем бороться, мы с вами. Ну, то есть из Москвы, из этой студии я не сделаю. Приходите к нам, будем бороться вместе. Увеличить явку настолько же. Не просто настолько же, а именно оторвать от диванов и интернета именно протестную часть общества. Нас с вами. Неважно, за какого из кандидатов они готовы проголосовать, кроме Путина. Тогда явка составит 73%. Но за Путина проголосует меньше половины из них. И это уже значит второй тур. Ну,
Бачите, є правда і в одному відео, і в другому, і в тому зверненні, і в другому. І вважаю, що правда є і у Олексія Навального, і у Ксенії Собчак, але я не політолог, можливо, ви мені підкажете, чи мають йти на вибори. Тому що, ну, дійсно, Ксенія сказала, якщо ви прийдете, за Путіна проголосують менше. Навальний каже, ні, не йдіть, все одно вибори сфальсифікують. По-перше, відреагую на ваші слова стосовно Навального. Насправді, якщо проаналізувати його, власне, публічні виступи, його діяльність і його позицію щодо України, його аж ніяк не можна назвати другом України. І, відповідно, знати ходити і говорити, і потім тішитися від того, що люди проголосують не за Путіна, а за когось іншого, це, насправді, ну, нічого не варто. І, в принципі, на це розпорошуватись і навіть такі фантасмагорії будувати, теж, я вважаю, абсолютно немає сенсу. Адже, по великому рахунку, Путін – це лише верхівка системи. Система прогнила, система імперіалістична, яка прагне, власне, загарбати, собрати, так мовити, всі землі русські, відповідно, відновити Російську імперію і вся інша маячня, яка крутиться в них в голові. Відповідно, в принципі, мені абсолютно, що чесно, все одно, ми бачимо те, що Собчак – це відверто кремлівський політик, яка, власне, і покликана, і поставила, дали можливості балотуватися, дали ресурси балотуватися для того, щоб, власне, опозиційний електорат відвести на себе і повністю взагалі закупати хоч будь-яку опозицію. Хоча, в принципі, якщо, ну, направду, Навальний більш-менш адекватний за всіх них. І той факт, що його, власне, не допустили до виборів, власне, це яскраво підтверджує. Але в той же самий час, якщо чесно, мені абсолютно все одно на перетрубаці всередині Росії, як там хто сприймає, абсолютно очевидно те, що процеси всередині, система всередині Росії не буде мінятися під тиском виборів чи якихось демократичних процесів, тільки якісь революційні перетворення, можливо, середньострокові чи довгостроковій перспективі і здатні щось поміняти. Але загалом в Росії нічого не поміняється, і нам за цим спостерігати і відволікати свою увагу абсолютно неправильно. Тому що, як на мене, дивитися уважно за процесом виборів в Росії і ще будувати якісь аналізи, будувати якісь перспективи і намагатися щось вгадати наперед, я вважаю, ну, марною тратою часу. Передусім, потрібно все ж таки реально займатися своїм позиціонуванням України, власне, україноцентризмом і стосовно Росії, і стосовно всіх інших держав-сусідів, які нас оточують, і держав, з якими, в принципі, маємо хоч якийсь контакт. Російська Федерація просто повинна знати те, що в Україні жорстко не будуть сприймати ніяких процесів її діяльності, легальної чи нелегальної, виборів чи якихось інших видів діяльності. Російська Федерація чітко має знати те, що Україна самодостатня, як держава, яка себе поважає. А на превеликий жаль, ми бачимо абсолютно іншу ситуацію. Зокрема, ми бачимо подвійні стандарти, подвійну політику, яку проводить українська держава стосовно Російської Федерації. На словах, як, зокрема, каже Ірина Геращенко, ми будемо бойкотувати. А натомість, на превеликий жаль, маю, напевно, я спробую дати собі спрогнозувати, поліція, Національна гвардія, відповідно, буде консульство охороняти. Тому, відповідно, я останнє додам, то, що Україна, на превеликий жаль, що саме цинічно і шизофренічно, що торгівельний партнер України номер один – це Російська Федерація. Так було, так є і так, на превеликий жаль, залишається. Відповідно, саме ці процеси є фундаментальними і систематичними, які мають визначатися чітко в нашій державі, а вже тоді, коли ми станемо повноцінною державою, яка відстоює власні національні інтереси, можна тоді говорити про якісь зазіхання, якісь свої бачення чи якісь свої прогнози або навіть впливи на політику іншої держави. Анатолій, коротка репліка, і почуємо представника кримсько-татарського народу. Ну, в Росії, в принципі... Ви кого послухали? Навального чи Собчак? Пішли б на вибори чи ні? Навального, якщо когось слухати, то Навального. Хоча будь-який російський ліберал закінчується на українському питанні, це вже ми десь років 100 назад визначили. І як тільки в Росії щось відбудеться, нам треба буде дуже швидко забирати своє, поки вони не оговтались. Бо як тільки вони оговтуються, найдемократичніша російська влада не захоче нам нічого віддавати. Це абсолютно зрозуміло. Значить, Навального, тому що голосувати за Собчак нема сенсу, бо вона просто клон, технічний кандидат Путіна, по-перше. По-друге, ніхто ніколи не допустить ніякого другого туру, не буде цього просто. А щодо пропозиції Навального, є сенс, мені все ж таки здається, йти спостерігати, щоб відслідкувати, можливо, якісь абсолютно дикі фальсифікації, наприклад, там явку в 102, 105, 125 відсотків, то, що розповісти про це світові, щоб додатково ще зменшити мати легітимність докази обраного, ну, переназначеного Путіна. Тобто, ми ж знаємо, які фальсифікації були під час так званого референдуму у Криму, і ну, яка була реакція світу? Ніякої. Давайте почуємо... Ну, санкції були, зачекайте. Ну...
Тобто фальсифікації порівняно з самою анексією, це були вже просто дитячі заходи. Що з боку світу будуть санкції щодо того, що якісь сфальсифіковані вибори президента Російської Федерації? Ні, ну ви ж розумієте, що після того, як ми почуємо... Не все вирішується формальними кроками, але більш конкретно. Давайте зараз почуємо з нами на телефонному зв'язку Мар'єм Джаліло, представник кримсько-татарського народу. Вітаємо вас. Доброго дня. Раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як кримські татари будуть бойкотувати вибори президента Російської Федерації саме у Криму? Я хотіла почати з того, що, як ми всі пам'ятаємо, Крим – це тимчасово окупована територія України. Це зафіксовано в ряді резолюцій, в тому числі в резолюціях ООН. Тому насамперед будуть в Криму самі вибори для мене взагалі не зрозуміло, бо це суперечить взагалі всьому. І тому я вважаю, що світове суспільство повинно вказати на це в своїх діях, в речах дипломатичним шляхом. Щодо кримсько-татарського народу, то наш народ дуже консолідований, ми вже це показали протягом всіх років під час анексії, після анексії, а вже ж жодна людина, жодна з кримсько-татарського народу не піде на ці так звані вибори. Зрозуміла ваша думка. Тобто якось блокувати, так як будуть робити це представники свободи, ви не будете, ви просто не підете на ці вибори, ви їх проігноруєте, так? Так, вони будуть проігноровані, бо коли ми кажемо про блокування, ми усі та ви повинні пам'ятати та розуміти про політику зараз задіювання та наскільки політичне переслідування йде. Тому якщо люди будуть бойкотувати це якимось шляхом та діями на самій території Криму, то це потім буде виглядати, що вони будуть заарештовані або якісь ще дії противоправні будуть з її сторони Росії. Ще таке питання. Є інформація в інтернеті, що кримських учнів змушують нести до школи малюнки про те, як їх родина буде брати участь у виборах. Чи відомі вам такі випадки? Так, це дійсно правда, їх змушують це писати. Я ще хотіла б вам сказати таку річ, що, як на мене, то Путіну дуже важливо буде показати, що в нього є підтримка місцевих та кримських татар. Тому, як же я чула, хтось правозахисників вже казав про це, будуть, мабуть, завезені люди з Узбекистану чи близлишнього регіону. Та, мабуть, їм вони прикриють наше місцеве населення. Тобто вони скажуть потім, що кримсько-татарське населення підтримало владу та пішло на вибори. Однак ми ж всі з вами розуміємо, що буде фальсифіковано взагалі усі вибори, як вони завжди це роблять. Дякуємо за вашу думку. Мар'єм Джалілова, представник кримсько-татарського народу, була з нами на телефонному зв'язку. Дійсно, як сказала пані Джалілова, що якщо будуть бойкотувати кримські татари ці вибори, просто будуть гоніння з боку спецслужб. Якщо вони будуть блокувати, то абсолютно так. Їх просто зареєструють і все. І це нічого не вирішить. Є в нас два запитання до вас, я нагадую, тому що цікаво дізнатися думку глядачів. Ми питаємо, чи потрібно бойкотувати вибори президента Росії в ефірі 7-го каналу. Також таке саме запитання є на сторінці в Фейсбуці, тому голосуйте, відповідайте. До речі, можна вже побачити результати. У Фейсбуці нам відповіли 80% так, а ось в ефірі 7-го каналу 62%. Бачите, 30%. Так, як показує практика, різняться результати у Фейсбуці і ось саме під час прямого ефіру. Костянтина, як ви вважаєте, який реальний відсоток росіян підтримує Путіна? Я думаю, так чи інакше, але це більше 50% однозначно. Росіян підтримує Путіна. В принципі, по великому рахунку, це, власне, результат планомірної, поступової, комплексної і, передусім, багаторічної роботи російської пропаганди, російської
російських власних інформаційних технологій, які полягають і в телебаченні, і в контролі телебачення, і в контролі інтернет-простору навіть, і контролі всіх інших засобів масової інформації, друкованих, недрукованих. І, в принципі, саме російська пропаганда і російська державна, передусім, пропаганда, вона превалює. Відповідно, сформоване уявлення росіян про, власне, сильну руку, про сильного лідера, який забезпечує їхні права, їхні національні інтереси. Відповідно, на даний момент, на жаль чи на щастя, але левова частина саме тих людей, які голосують, вони підтримують Путіна. Відповідно, все потрібно сприймати як належне, тому що, в принципі, так чи інакше, маємо визнати все ж таки за менталітетом саме росіяни, ті, хто походження з цих, власне, саме з російських міст, селищ, населених пунктів, вони, в принципі, за менталітетом люди, які тяготіють реально до таких подібних особистостей, до совєтського офіцера, дуже бажано, що колишнього офіцера КГБ, там, чоловіка там сильних типу поглядів, сильного характеру, який буде відповідно відстоювати їхні інтереси і плювати на думку всіх інших. Відповідно, їм потрібен такий дещо злібералізований в 21 столітті послідовник Сталіна, ну, як відомо в фільмі, наприклад, да, як нещодавно випущеному. Відповідно, російський народ на даному етапі це влаштовує. Безумовно, річ, ми бачимо і тенденції навпаки позитивні. Ми бачимо, що школярі, люди студентського віку, в принципі, люди з нормальною освітою, люди, які щось себе представляють як особистості, пасіонарії, вони виходять на багато акцій протесту, на масові акції протесту. Очевидно, розуміючи, що вони дуже ризикують опинитися в автозаку, а згодом бути звільнені з роботи, відрахованими з навчання, відрахованими з університетів, мати проблеми і для себе, для своїх батьків, рідних і так далі. Тобто цей процес поступово, планомірно рухається, але, на превеликий жаль, я вимушений констатувати, що цілком імовірно ті люди, які захочуть очолювати, власне, цей протест, так, вони, наприклад, як Навальний, вони або будуть, власне, ліквідовані в політичному або в прямому сенсі ще до того, як почнеться велике розростання протесту, або, в принципі, ці люди, які будуть очолювати цей протест, вони, в принципі, поміняють свою систему поглядів і будуть переслідувати не ідеалістичні погляди і, власне, прагнення поміняти владу, поміняти систему, а навпаки, цю систему просто захочуть очолити. Відповідно, як правило, в Росії так і відбувається. Вже щирих людей там дуже мало, людей, які реально прагнули щось поміняти, теж немає. Вони або зараз, або давно вже ліквідовані, в принципі, фізично, в принципі, вони померли, їх вже не існує, або вони просто тисячами перебувають в тюрмі. Як, зокрема, багато адекватних російських націоналістів, яких ми знали ще до революції, багато з них змогли втекти з Росії. Вони опинилися в лавах добровольчих українських батальйонів, які воювали на сході України. Але, на превеликий жаль, це радше виключення з правил, ніж буденність і ніж тенденція, яка розростається. Дивіться, деякі експерти в нашій студії казали, що українці не мають рахуватися взагалі з результатами виборів Росії. Тобто казати, що от Путін, якого ви обрали, знову він не є президентом Росії, ми з вами переговори вести не будемо. Як ви вважаєте, це правильна позиція? Ну, США вже зараз не ведуть переговорів з Росією. Наскільки мені відомо, Міністерство закордонних справ Росії не може вийти на зв'язок і на контакт з державним департаментом. І я думаю, що це певний такий сигнал дипломатичний, що вибори в Росії не можуть бути не визнані, ну, принаймні, неофіційно, і контактів з Путіним не особливо хтось захоче мати. А це одне щодо підтримки Путіна. Ну, мені здається, що підтримка Путіна зараз однозначно набагато менше, ніж вона була, скажімо, років 10 тому. Чи більше вона 50%, чи менше вона 50%, мені сказати складно. Ми ніколи не дізнаємося, мені здається. Але тут два є моменти. По-перше, ситуація дуже непроста, інакше б вони не вбивали Німцова і не блокували участь Навального в виборах, тобто вони дуже в собі не впевнені. А по-друге, мені б дуже цікаво було подивитись результати опитування, коли б росіян питали, чи ви голосуєте за Путіна, чи за Німцова. Бо коли Путін сам в такому вакуумі, в оточенні міньйонів, то зрозуміло, що там якась частина волінс-нолінс за нього готова і підтримує. Але якщо є альтернатива, це вже зовсім інша історія. Давайте зараз подивимось фрагмент інтерв'ю Путіна, яке викликало дуже жваве обговорення в соціальних мережах. Покажіть, будь ласка. Росія має
те неоспоримые преимущества, ну, примерная цитата, перед другими странами, потому что она напрямую управляется Богом. А если это не так, то непонятно, как она вообще существует. Если кем-то принято решение уничтожить Россию, тогда у нас возникает законное право ответить. Да, для человечества это будет глобальная катастрофа. Для мира будет глобальная катастрофа. Но я все-таки как гражданин России и глава российского государства, тогда хочу задаться вопросом. А зачем нам такой мир, если там не будет России? В мене тільки питання, чи Путін себе вважає господом, чи він хоча б як намісник, ну, помазанник, я не знаю як. Ну, здається, Меркель сказала, що Путін живе в якійсь своїй реальності видумані. Але я хочу сказати, що це не просто інтерв'ю. Якщо я не помиляюсь, це пропагандистський фільм, який нещодавно буквально вийшов на екрани, і це такий ярчайший зразок порушення виборчого законодавства і агітації, заборонена агітацію. Бо він де-факто тут, це ж агітація за нього. Ну, слухайте, вже російські зірки зробили кліп, який називається «Путіводна звізда». Ну, серйозно, зрозумілим. Я хотів би звернути увагу на ще один момент, чи в його словах немає погрози для всього світу. Якщо ви будете нас чіпати, то світу взагалі не буде. Ви знаєте, його слова є самі собою загрозою, незалежно від змісту, тому що це слова людини, чиє психічне здоров'я викликає в мене побоювання. Якщо людина з негараздим психічному здоров'ю має ядерну кнопку, ядерну валізку, то це небезпечно для всього світу, незалежно від того, що по змісту вона говорить. Дякуємо вам. Давайте будемо підводити підсумки наших питань, які ми ставили ось в ефірі. Чи потрібно бойкотувати вибори президента Російської Федерації? Так, 59%, ні, 41%. Ну, моя колега озвучить те, що в Фейсбуці. Це ми питали в Росії, чи потрібно. А ось питання на Фейсбуці, ми питали, чи потрібно ігнорувати в Криму конкретно. 79% вважає, що так, і 21% вважає, що ні, не потрібно. От свою позицію, на жаль, вони не пояснили. Я вам вдячна за розмову. Я думаю, що ми ще зустрінемося, ще почуємо вашу думку, тому що до виборів залишився ще тиждень. Цікаво, що зміниться і що ми почуємо. Може, ще якийсь кліп випустять, подивимося разом. Те, що відбудуться вибори в Криму, я думаю, сумнівів нікого немає. А ось питання... А чи відбудеться в Одесі? Ні, питання зовсім інше. Як потім відреагує Україна і світ? От хотілося б це побачити насправді. Отже, Костянтин Василець, заступник голови обласної організації «Свобода», Анатолій Бойко, голова обласної організації «Комітет виборців України», відповідали на наші запитання. Мене звати Анна Гринів. Разом зі мною працював Євген Салтан. Гарного вечора. Далі – Одеські новини.